Вивезли в ліс і відібрали 600 тисяч гривень. У хусті озброєні чоловіки у масках напали на місцевого підприємця. Зловмисники витягнули потерпілого з його автівки та заштовхали у свою. Відібрали гроші та травматичний пістолет. Через деякий час вони висадили підприємця в лісосмузі в Іршавському районі. Невдовзі потерпілого знайшли і звільнили працівники поліції. Розпочато кримінальне провадження за статтями «Розбійний напад» та «Викрадення людини». Нападників розшукують, повідомили у прес-службі Нацполіції Закарпаття.